Hello, my friends! Всім привіт! Continuous tenses – на зв'язку, тривалі часи, інгове закінчення до дієслів додаємо не просто так, а доречно. А ми продовжимо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються, як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо групу часів continuous tenses – тривалі часи, дія триває в теперішньому, минулому або майбутньому в певний момент. І так ми завершимо розглядати present continuous tense – теперішній тривалий час. В теперішньому тривалому часі дія триває саме зараз – now, at the moment – в момент мовлення, в цей момент. Сьогодні розглядаємо питальні речення. На попередніх заняттях ми вже розглянули ствердження і заперечення. Як же поставити питання в present continuous, в теперішньому тривалому часі? І запитати, чи хтось щось робить саме зараз, в даний момент. Нагадую, що ми вживали форми дієслова «бути», про себе, про нього, про неї і множині, вони мають різну форму в теперішньому часі. Про себе – це I am, про нього або про неї – це форма is, he is, she is, it is. Множині – це форма are, you are, we are, they are. В стверджувальній формі ми ставили цю форму після того, як називали виконувача дії. Але нагадую, що в питальних реченнях допоміжні дієслова виносяться наперед, щоб вийшло питальне саме речення, тому що в англійській мові строгий порядок слів. І так, для того, щоб побудувати питання, можете переглянути відео попереднє, як будується ствердження в continuous, в present continuous. Все так само, тільки змінюються місцями перші два слова. Тобто, am, is або are, яке ми ставили на друге місце після виконувача дії, тепер потрібно винести наперед. І це вже стане питальним реченням. Далі ми називаємо навпаки тепер виконувача дії. Потім до основного смислового дієслова не забуваємо обов'язково додавати інгове закінчення. В усіх континіусах, до речі, додається інгове закінчення, теперішній, минулий, майбутній, забігаючи наперед, скажу. І далі всі інші члени речення і вказуємо, коли саме був перебіг дії. Так як це тривалий час, в нашому випадку present continuous, тоді триває now, at the moment, саме в цей момент, в момент мовлення. Також я даю скорочені форми відповіді, короткі, так або ні. І нагадую, що ті допоміжні дієслова, які вживались в питанні, ті будуть в короткій відповіді. Звертаю на це увагу. І так, ми хочемо запитати, чи грав я в комп'ютерні ігри зараз. Так як у нас було таке ствердження, я граю в комп'ютерні ігри зараз. I'm playing computer games now. Питання M виносимо наперед, тобто змінюємо місцями перші два слова. Що у нас виходить? Am I playing computer games now? Так. Yes, I am. Ні. No, I'm not. Про нього. Чи він грає в комп'ютерні ігри зараз? Is he playing computer games now? Yes, he is. No, he isn't. Про неї. Чи вона грає в комп'ютерні ігри зараз? Is she playing computer games now? Yes, she is. No, she isn't. Про нього. Маємо на увазі робота it, третя особа однини, він, вона, воно, про неістоту. Він грає в комп'ютерні ігри зараз? Is it playing computer games now? Yes, it is. No, it isn't. І множині. Тут виносимо наперед are, форму дієслова to be, для множини. Are пишеться три букви. A, A, E вимовляється один довгий звук A. Ви граєте в комп'ютерні ігри зараз? Are you playing computer games now? Yes, you are. No, you are not. Про нас ми граємо? Are we playing computer games now? Yes, we are.
No, we are not. Про них. Чи вони грають комп'ютерні ігри зараз? Are they playing computer games now? Yes, they are. No, they are not. І ще один приклад розберемо для практики. Нагадування про те, що про себе ми вживаємо форму дієслова am, I am, про нього або про неї is, і в множині це форма are. Було в нас твердження I'm training in the gym at the moment, я треную в спортзалі в цей момент, і так про всіх поставимо питання. І так, чи тренуюсь я в спортзалі зараз? Am I training in the gym at the moment? Yes, I am. No, I'm not. Про нього. Нагадую, виносимо наперед форму дієслова «бути», про нього або про неї це форма «is». Далі називаємо виконувача дії. Він, вона, можемо назвати по імені, або ким він вам, ця людина, або вона доводиться. Далі основне смислове дієслово, до якого обов'язково додаємо закінчення «ing» і всі інші члени речення. І так, чи він тренується в спортзалі в цей момент? Is he training in the gym at the moment? Yes, he is. No, he isn't. Про неї. Is she training in the gym at the moment? Yes, she is. No, she isn't. Про нього. Is it training in the gym at the moment? Yes, it is. No, it isn't. Множині. Тепер виносимо форму дієслова to be are для множини. Далі знов-таки називаємо виконувача дії і безпосередньо саму дію з інговим закінченням. Строгий порядок слів. Ви тренуєте в спортзалі в цей момент? Are you training in the gym at the moment? Yes, you are. No, you are not. Ми тренуємось? Are we training in the gym at the moment? Yes, we are. No, we are not. Вони тренуються в спортзалі в цей момент? Are they training in the gym at the moment? Yes, they are. No, they are not. До речі, ми розбираємо загальні питання, на які можна дати відповіді так або ні. Тому що спеціальні питання з питальними словами – це окрема тема. Так, далі. Зараз розберемо основний принцип побудови саме питальних речень. Ще один приклад для закріплення з таким реченням «I'm learning English now». Я вивчаю англійську мову саме зараз, в цей момент. Нагадування, коли які допоміжні дієслова вживаються. І будуємо речення питальні. Чи я вивчаю англійську зараз? Am I learning English now? Yes, I am. No, I'm not. Про нього. Він вивчає англійську зараз? Is he learning English now? Yes, he is. No, he isn't. Про неї. Вона вивчає англійську зараз? Is she learning English now? Yes, she is. No, she isn't. Про нього. Він вивчає англійську зараз? Is it learning English now? Yes, it is. No, it isn't. І множині. Ви вивчаєте англійську зараз? Are you learning English now? Yes, you are. No, you aren't. Ми вивчаємо англійську зараз? Are we learning English now? Yes, we are. No, we aren't. Вони вивчають англійську зараз? Are they learning English now? Yes, they are. No, they are not. І так, ми завершили розглядати групу часів present continuous tense, теперішній тривалий час, стверджувальну, заперечну і питальну форму. На наступному занятті ми продовжимо групу часів розглядати continuous, але це вже буде past continuous, минулий тривалий час. В чому ж різниця між простим минулим часом і тривалим минулим часом? Якраз будемо намагатись розібратись. І, звичайно ж, розберемося. See you later. До наступної зустрічі в наступному відео. Bye for now.